Дружать тільки з тими, до кого відчувають особливе духовне вабління. Григорій Сковорода – український філософ, поет, педагог, богослов. Всім привіт! З вами Марина Саркісян, художниця, каліграфіня, майстриня декоративного мистецтва і викладач Академії мистецтва краси міста Києва та онлайн-школи Open Art Academy. Сьогодні хочу вас познайомити з чудовим мистецтвом красивого пісьма – англійський курсив у стилі коперплейт. Це старовинний класичний стиль пісьма, який зараз набирає активної популяризації. Коперплейт – це святковий стиль, витончений, вишуканий, елегантний, віртуозний і елітний. Каліграфія пішла від грецького слова «калі» – «красиво» і «графо» – «пишу». Тобто каліграфія – це красиве письмо тонких і нажимних ліній. Разом з Open Art Academy ми започатковуємо серію каліграфічних курсів різних стилів письма. І мені дуже приємно познайомити вас і закохати та занурити у прекрасний світ каліграфічного мистецтва. Каліграфія – це медитативне мистецтво, яке розвиває терплячість, увагу і спокій. Для мене каліграфія – це любов до кожної літери, кожної рисочки, завітка і розчерка. Тож запрошуємо вас у чарівний світ красивого письма. Насолодитися красою тонких і нажимних ліній. Ми будемо разом з вами творити і насолоджуватися творчістю та ділитися натхненням. Всім бажаю успіху, краси, любові і до нових зустрічей!